вперше води Тетріва приймають національні змагання одразу в двох категоріях. Це Кубок України серед дорослих з веслування на човнах «Дракон» і Чемпіонат України серед спортсменів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Сьогодні тут представлено 9 областей. Це Волинська, Житомирська, Київська, Львівська, Черкаська, Полтавська та інші. Крім того, в рамках цих двох подій завтра буде ще проходити наш місцевий корпоративний фестиваль «Поліський дракон». Щодо дистанції, то змагатимуться на дистанції 200 метрів і дистанції 2 кілометри. Команди будуть жіночі, тобто вже беруть участь це жіночі команди, чоловічі команди, змішані команди і команди дитячі. Плюс окремою категорією йде категорія мастерс, тобто це спортсмени віком 40+. Змагання відбуваються за підтримки Міністерства молоді та спорту, і досить такий значний вклад зробила Житомирська міська рада. Ми допомогли і фінансово, і організаційно для того, щоб показати рівень. Сподіваюся, що це будуть традиційні змагання всеукраїнські в місті Житомирі. На даному заїзді були чемпіони України, чемпіони Європи, дуже потужний заїзд. Але я так думаю, що ми все ж таки зайшли третіми, зайшли все ж таки в призи. Частина є такі спортсмени, частина, які прийшли якби спробувати себе по аматорам, а потім настільки захопилися цим видом спорту, що вже якби не бачать себе без нього. Тому ось тут ми і виступаємо на цих змаганнях. В нас приїхали зараз тут і юніори наші. Команда відсутня, ті, що приймають участь в Кубку України, тобто прем'єри, а ми мастера 40+. Сімейний спорт, у нас тут всі мама, тато, діти, тобто грибуть вся. Я з донькою, тренер з двома дітьми, так само ще мамочка, дві дочки, відповідно, діти в юніорах, ми тут прекрасно проводимо час. Результати фіксуються одразу, тобто ми вже на момент відкриття готові нагороджувати перших, хто стартували о 9 ранку. Нагородження будуть тривати сьогодні і впродовж змагань уже по тих категоріях, які визначені сьогодні. І так само завтра продовжуватимуться ці змагання, плюс корпоративний чемпіонат і відразу нагородження. Тобто завтра з 10 до 17 так само в гідропарку продовжуватимуться ці змагання. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось! «Житомир.Інфо». Дізнавайся новини першим.